Вночі росіяни атакували Україну 28 ракетами та 16 шахедами. Нашим повітряним силам оборони вдалося знищити 43 ворожі цілі в межах Київської, Черкаської, Одеської та Миколаївської областей. У столиці уламки впали в Шевченківському та Дарницькому районах. На території нежитлових забудов двоє людей загинули. Ще троє дістали поранення. На Київщині уламки впали в 9 населених пунктах – Фастівського та Бочанського районів. Пошкоджено житлові, адміністративні будівлі, школу-інтернат, 3 гаражі та 2 автівки. Травм зазнали троє людей. В інших регіонах України внаслідок ракетних і дронів ударів цієї ночі руйнувань постраждалих немає.